Шановні наші керівники, шановні колеги, ви знаєте, я довго говорити не буду. Справа в тому, що театр нас всіх об'єднує, і театр для нас це є храм. А кажуть, храм по-грецьки у нашій новій постановці, до якої ми це є заборона. То я хочу, щоб ми заборонили лаятися в театрі один з одним. Це є дуже важливо, а тільки любили один одного. Я вас вітаю всіх з Міжнародним днем театру. Звичайно, на цей рік ми пережили. Наступний рік у нас прекрасний, тому що він буде роком Шевченка. Буде 200 років Шевченка і День Міжнародного театру наступного року. Ви знаєте, мені трошки прикро, тому що я звернувся, я хочу зробити Шевченка не так, як робимо ми зараз. Хочу зробити його на вулиці, вуличну виставу. Звернувся до Міністерства культури, відмовив. Звернувся до Ахметова, відмовив. Звернувся до міської ради, відмовив. Відмовив. І звернувся до обласної ради, дякую, якусь частинку ви мені там вділили. Я ще не знаю яку, але... Але не відмовив. Не відмовив. Я вам хочу сказати, що я би дуже хотів, що подякувати управлінню культури і щоб саме тут, от ви, Віктор Вікторовичу, були патронатом шевченківських речей, які ми будемо святкувати в наступному році. Тому що це є дуже важливо. Бо деколи прикро, коли на Шевченка дають тільки запрошення, то я рахую, що це є сором наш, бо на Шевченка повинні купляти квитки по 1000 гривень і рватися для того, щоб його подивитись, але його треба ще зробити так, щоб хотіли його дивитись. Я вам дуже вдячний що за нагороди і надіюсь, що наступного року, тобто ще цього року, бо це на вулиці, буде відкриватись Міжнародний театральний фестиваль «Золотий лев», і я думаю, що я буду відкривати саме цією виставою. Дякую за увагу.